основними питаннями, які ми будемо розглядати на пленарному засіданні, це затвердження технічної документації і надання в оренду земельних ділянок для ПАТ «Укрнафта». Відповідно до нашої угоди, яку ми підписали, ми приймемо необхідні рішення, передамо ці земельні ділянки і очікуємо, що вже в серпні місяці територіальна громада буде отримувати значні надходження, які будуть складатися з двох речей. Перше – це плата за землю тепер по діючих договорах оренди. І друге – це плата за ті попередні роки, за ті земельні ділянки, коли не платилося. Ну, відповідно, зараз суму точно назвати важко, але можу сказати, що це мільйонні поступлення щомісяця. Звичайно, ми не можемо проїсти всі кошти, і це би був гріх великий. То треба частину їх, і, напевно, значну частину вкласти в якісь такі проекти, які пов'язані із розвитком, які дозволять з одного боку зекономити якісь там ресурси, або з іншого боку принести там прибутки в майбутньому. Розглядаємо деякі моменти встановлення електростанцій, таких сонячних електростанцій, наприклад, для водоканалу, частину тих коштів «Укрнафти» вкласти в свою незалежність і в свою енергетичну безпеку. З одного боку це наша безпека, а з другого боку це економія. Наш водоканал зараз платить десь більше мільйона в місяць гривень за електроенергію, а маючи свою станцію, навіть якщо наполовину потужності, це колосальна економія і вивільнені кошти, бо ті, які ми не потратимо, можна, ми потратимо як плату за електроенергію, можна використати для заміни там трубопроводів, мереж, обладнання і так далі. Є і також інші напрямки обговорюються, куди б ми потратили частину грошей від «Укрнафти». Я би хотів, аби були от такі проекти, такого типу. І я думаю, тут і люди це підтримують, бо то є правильно, а не там просто проїсти. Я переконаний, що депутати відповідально поставляться, прийдуть на сесію, попри те, що зараз сезон відпусток. Але я закликаю всіх прийти і проголосувати за ті необхідні рішення. Також, вчергове, міський голова буде виносити питання про зменшення структури, по перегляду структури і зменшення чисельності виконавчих органів міської ради. Я думаю, що депутати з розумінням поставляться і нарешті то підтримують даний проєкт рішення. Ну і інші питання, які необхідні для життєзабезпечення громади. Відповідні зміни до бюджету, містобудівні питання та інші.